Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 30 вересня. І, мабуть, сьогодні почнемо помаленьку сіяти озиму пшеницю. Вчора я підготував таку сівалку десятирядну. Зоря, трохи я модернізував її. І зараз я з неї хочу зняти, бо забувся учора зняти отакі. От спереді стоять диски, які розправляють землю. Коли йде колесо, воно втолочує. І ці диски втолочує землю, а ці диски до 1, 2 і 3. Вони кидають землю під колесо, і вже сошники, які йдуть за колесом, то вони сіють у землю, а не по повітрі. Проблема в тому, що в цих сошників на цій сівалці ход тільки 3 сантиметри. От тільки 3 сантиметри ход сошника. Тому, якщо тут за колесом буде в цьому місці втолочене колесо, то воно просто сіє зверху. Да, трохи там цей грудобой рівняє і заглажує, але з ними краще. А знімаю тому, що осінню дуже грудки. Весною, коли сієш рівнесечко, все гарно, красиво, то я нічого не знімаю, сію. А того року була в нас дуже суша, дуже сухо було, то грудки були дуже здорові, що прямо це, я думав, ця сівалка розвалиться, перекидалася. І навіть позагиналися ці трубки, бо деякі сівалки вони продають із арматурою виробник, а деякі от квадратна труба. Я всередину позабував арматуру, і все рівно вони позагиналися. Я вже повирівнював, такі дуже були сильні грудки. І знизу було кріплення для цього загортача, я відразу переварив його наверх. Бо мало того, що ті грудки піднімалися, не розбивалися сошниками, це за осінь я говорю, сіяти осінню, як сіяв, і гнулася арматура, і вигнулася трубка. Я тут теж трубку ще всередину запхав, так як вона була нижче, то ця трубка на цих загортачах погнулася. То так я зробив. Зараз буду помаленьку доробляти. Я на весну все вимив, вичистив, язички всі поопускав, щоб ніяка миша не залізла. Бо висівні барабани тут пластмасові, і миші люблять їх їсти, якщо там залишається зерно, тому я вичищаю. 2,5 сезони, 2,5 роки сію цією сівалкою, весна-осінь. У мене на каналі є там відео, як я модернізував її, розповідаю, навіщо я колеса поставив. Зняв я цю приспособу, маю вона такий вигляд. Ці два диска йдуть менші, той, що по наружі, має більший діаметр, що підсипає під колесо, наче від меншого йде до більшого, назовні, до колеса. Хочу сказати, що навесом вона дуже хорошо робить свою роботу, розрівнює, все дуже гарно виходить. На осінь краще її знімати. Воно осінню сієш по дискованому. Грудки, брили, рве, дуже погано. А на весну я ставлю її назад. Хоча багато хто покупляв такі сівалки, то їх просто зняли і не ставлять їх. Як для себе така сівалка, то гарно вироблена. Земля гарно вироблена, то вона сіє ідеально. Ідеально. Вже якщо
великим трактором подісковано, по-сухому, велика брила, аби як, то да, тоді проблеми будуть при сівбі. А для себе цієї сівалки вистачить дуже і дуже довго. Думаю, ця інформація буде вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.